це такий захід для воїнів АТО, в якому діти хочуть передати оце святковий настрій воїнам АТО, які зараз, них зараз не для свята, тому що вони, і ми цими листівками, подарунками хотіли показати, що ми про них ще пам'ятаємо, ми дуже хочемо, щоб вони всі повертались живими. У кожного був свій цех, маленький, невеличкий, ми робили листівки. На цих листівках треба було зробити оздоблення, після чого ми писали листи і закривали їх. Ці листи передавалися на інший цех, там, де їх упаковували в якісь подарунки, і після чого ці подарунки напряму будуть відправляти воїнам АТО. Воїн, хто бачив оцей лист, до кого він прийде? Це ми його для вас пакували. Діти писали, діти клеїли конверти.